Ми не могли не показати зараз, тому що під час війни ми зробили це для того, щоб підтримати харків'ян, надати їм бойового духу, надати їм того відчуття цього бекграунду культурного, потужного, який має підживити харків'ян, надати їм силу для боротьби. Тому що це для нас є віддати повагу тим розстріляним письменникам. І таким чином ми проходимо це все столітнє коло. І, мабуть, важливо зараз це показати. Оскільки будинок слова не зберігся в тому первинному вигляді, коли він був побудований в 27-му році, то ми будували величезні декорації, ми відновлювали цей будинок, і ми багато працювали так само в павільйонах. Знакові такі епізоди з Миколою Хвильовим, вони були зняті біля Держпрому, там і на вулицях Харкова. Картина живе зараз ще фестивальним життям. За 2 тижні вона буде показана в Лондоні, де запрошена і королівська родина, і найвище керівництво Великої Британії планується на цьому показі. Події цього фільму відбуваються в Харкові. І треба зрозуміти, який є Харків по своїй суті. Не той, який розповідають москалі або хто, що у вас тут за город. Ні, це дуже глибоке, дуже цікаве місто. Семенко кохався в цьому місці, Семенко Михайлі, якого мається на увазі, грав. І в цьому фільмі буде віршик, який він присвятив місту. Але якому місту? Він жив у Харкові. І якщо ви подивитесь фільм, ви впізнаєте той Харків. Бурхливий, гамірливий – це справжній тодішній мегаполіс, але український мегаполіс. І віршик знов-таки був написаний українською мовою в ті часи. Ти мій простий будинку. Слава. Я раю жінку, просту сільську жінку, яка була в обслузі цього будинку слова, яка навіть не знала, хто такі письменники. Каже, що вони роблять. І тоді вона, я не боюсь її назвати героїною нашою, тому що вона героїня. Вона проста жінка, пішла проти системи. Вона отруїла цього НКВДіста, знаючи завідомо, що їй буде смерть. Це приклад мужності, нескоренності нашої української боротьби за свободу, за волю. Я бачив вже реакції перших і глядачів. І першими глядачами були бійці. Я показував фільм в Києві на початку квітня перед бійцями батальйону «Карпатська Січ», які відправлялися буквально на передову через кілька днів після перегляду. Я дуже хвилювався, як вони сприймуть. І одна з реплік реакції після перегляду була про те, що цей фільм надзвичайно важливий, бо він показує те, за що зараз воюють українці, за те, щоб такі речі ніколи не повторювалися. Дуже знакове событие, тому що дійство фільму відбувається в місті Харкові много-много років назад. І Дом слова культури 9 – це то місце, куди совєтський режим спеціально поселив культурну еліту Харкова і культурну еліту України тих времен, даби слідити за ними і даби целенаправленно, планомерно уничтожати еліту України. Не вдалося. Удалось уничтожити, але не вдалося уничтожити українську націю. Історія повторюється. Сьогодні режим Путіна решил нас уничтожить как нацию. И он осуществляет геноцид против украинского народа. Но ему нас не победить. И я уверен, что после окончания войны, после нашей с вами победы над российским агрессором, мы все вместе, как и многие-многие харьковчане, соберутся в Харькове, в киноконцертном зале Украины, на полномасштабную премьеру этого фильма.
Слава Україні! Леся Копилюк, Сергій Перець, Віталій Грунь та Ігор Мартиненко. Харківське «Ізвєстія».